автівка відправляється для наших захисників України. Щира подяка Крила волонтерам, благодійній організації, благодійному фонду, пану Андрію. Спільно разом автівка відправляється в 23-ю механізовану бригаду. Тому щирі слова подяки, щирі подяки слова хлопцям, Збройним силам України. Я хотів би подякувати за вашу позицію, за ваш патріотизм, за позицію хлопців, які боронять нашу країну. Дякую, слава Україні! Героям слава! Це вже для цього підрозділа не перша автівка. Перед цим була передана Т-4 в пікапі, бортовик для зенітної установки. Потім пішов другий запит, вони надали цю скору. Ця скора була повністю розібрана, без мотора, без нічого. Спільно з мерією всі ми її зібрали і тепер сьогодні вночі будемо її доправляти на передову для евакуації 300-х поранених. За ваш патріотизм, за вашу громадську і громадянську позицію, хлопці, щиро дякую за вашу роботу. Хочу вручити подяку благодійному фонду «Крила волонтера» за сприяння Збройним силам України. Пане Андрію, дякую. Вашій особі дякую. Дякую всім хлопцям, які долучаються, які сприяють для наближення нашої перемоги.